First of all, I commend. Перш за все, я хотів би висловити свою вдячність всім, хто сидить в цій панелі. Вдячність, що ви долучилися до справжньої безпекової ради. Ця безпекова рада точно краща, ніж п'ята безпекова рада НАТО. Ми дійсно є на одному боці. Хотів би поділитися з вами моєю формулою миру для України і всього світу. Перш за все, я є опонентом так званої стратегічної невизначеності. Знаєте, є такі чудові дипломатичні визначення стратегічної невизначеності. Для мене це звучить як небажання ухвалювати дуже складні, але правильні рішення. Я підтримую стратегічну визначеність, тому що абсолютно зрозуміло, що Україна має перемогти в цій війні. Абсолютно зрозуміло, що Путін є воєнним злочинцем, і його треба притягти до відповідальності. Абсолютно зрозуміло, що немає іншого шляху гарантувати безпеку для українського народу і для всього європейського континенту, окрім членства України в НАТО. Абсолютно зрозуміло, що членство України в НАТО є передумовою нашого членства в ЄС. І наступним кроком для України має бути стати членом ЄС. Абсолютно зрозуміло, що необхідно притягти до відповідальності тих, хто відповідальний за цю війну. І йдеться не лише про Путіна, йдеться про його близьке коло. Абсолютно зрозуміло, що Путін і Росія мають заплатити репарації Україні. Абсолютно зрозуміло, що для того, аби забезпечити мир, стабільність і безпеку для України, ми маємо перебудувати Україну. Це гігантське завдання. Це можна зробити, але це складне завдання. Тож, для України немає іншого шляху, окрім як повернути свої території, перемогти в цій війні, стати членами НАТО, стати членами ЄС, притягти Росію до відповідальності і відбудувати Україну. Це моя позиція. Я, по-перше, вдячний за зусилля всієї світової спільноти. Знаєте, це широке визначення. Я маю на увазі світові демократії. США як лідер, Європейський Союз, який спромігся зберегти свою єдність. Путін прорахувався. Він був переконаний, що Євросоюз є крихким, що всередині ЄС та НАТО будуть суперечки, чи варто підтримувати Україну. Але тепер, здається, всі усвідомили, що в цьому світі щось не так. Що ми не можемо жити так, як очікували після Другої світової війни. Ми, усі ми, усвідомили, що демократія помирає не лише в темряві, як каже Вашингтон-Пост. Демократія помирає, коли ніхто її не захищає. І тоді всі вирішили боротися за демократію. Тож, на мою думку, ключовим для перемоги України є моральний дух і сила українського народу. Другий стовп української перемоги – це моральна сила і єдність всього ЄС та США. Третім стовпом нашої перемоги є єдність всіх держав, членів НАТО у Вільнюсі. І я хотів би на цьому наголосити. Не має бути більше розпливчастих і дивних меморандумів чи декларацій, як це відбулося в Бухаресті в 2008 році. Має бути визначеність і ясність. Настав час ухвалювати чіткі рішення. І Україна вже заплатила неймовірну ціну за ці важливі рішення.